ні брудним технологіям на виборах. Таку думку висловив кандидат на міського голову Віталій Михайлішин. Він оприлюднив листівки, якими партійці з рідного міста інформують городян про своїх опонентів. Ми будемо роздавати от такі листівки чернівчанам, для того, щоб вони знали, чернівчани, за яку команду, яку команду представляє Каспрук. Також Михайлішин розкритикував хід справи щодо Ростислава Білика. Це повністю репресія проти людини, тому що за 9 днів такі розслідування не проводяться. Ви подивіться, скільки, дайте запити в прокуратуру чи в міліцію, скільки зараз справ знаходиться у них на розгляді. І скільки років? Найбільше надій Віталій Михайлішин плекає на втілення своїх 7 соціальних ініціатив, серед яких, зокрема, зменшення на 20% витрат на комунальні послуги малозабезпечених чернівчан за рахунок міського бюджету, впровадження соціальних квитків та спеціальна ціна на хліб. Кандидат також попросив городян активно прийти на вибори 15 листопада. Віталій Михайлішин наголосив, його партія відстоюватиме свій результат. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, місцевий час.